розбив шибки та виніс будинку гроші і прикраси у Нікополі. Чоловік обікрав власних роботодавців. 43-річний садівник працював на родину і обробляв у них город. Новий робочий день почав із крадіжки. Вдерся в оселю і виніс майже 1000 гривень, золоту каблучку і ланцюжок. Спрацювала сигналізація. Зловмисника затримали на місці. Тепер йому загрожує до 6 років за ґратами.